Сейчас ради интереса подивлюсь. Як тут открыть крышу? Вот, друзья, обрешетку мы уже закончили. И хотели сегодня открыть крышу, но крыша у нас не получится, потому что все в снегу и мокре. Снег растает, ну то есть профлі сейчас будем ложить, он будет всплывать. Это раз, а во-вторых, полностью будем мокрый, бо надо на колінах ползать по цій, по обрешетке. І всі будемо мокрі. Коротше, всім добрий день. Зараз покажу по ангару, що ми зробили, що ми купили для ангара. Також заміряємо щільовий пол у тюленей, скільки там набрало цю ванну. Ну і так далі, і тому подобне. Сьогодні ми вирішили зробити відбой по роботі, тому що сніг мокрий на брусках. Не получится сегодня у нас ничего, именно по кровле. И также, друзья, мой шуруповерт упал с крыши. Шурик навернулся с самой верхней точки вниз. Я его повесил, получается, о, бачите, повесил об швеллерок. Там швеллер у меня, ну такий крабик був приварений на соединение бруса. И видать там острый край був, и он сразу разрезал цей шнурок. И он полетел. Полетел, шурик, дивлюся, розлетівся по кускам. Валяется це в одной стороне, це в другой, кажу дед Сані, наверное, хана моему шурику хваленому. А не, зібрав. И шурик работает. Что получилось? Отбило. Отбило ось одне крепление для зацепа батареи. Ось одна осталась половинка, а другу отбило. А так все робить. Кстати, хорошая штука. Він такий самий по мощности, по всем, як и электро. Потому что мы бруски крутили. Бруски мы крутили всю обрешетку, как вы видите, мы ее всю сделали. Мы ее делали 3 дня. По рядам, вот так, 3 ряда. Вони по 4 метра, 3 ряда робили за 3 дня. Чого так довго? Того, що кожен брус треба прикрутити в металічну трубу. І сам брус 50 мм толщина. А отакий саморез, спрашували, якими саморезами ви крутите. Ось отакий саморез з усиленим сверлом. Ось. Він метал хорошо крутить. І заходив метал, хорошо затягує, аж влазив в брус. Но сам брусок погано сверлить, іменно брусок товстий, він погано його просверлює. Брус погано сверлить і довго. І ми, получається, кожен брусок над трубою просверлюємо, а тоді тільки одіваємо другу біту і крутимо ці в трубу. Тобто, от із-за цього у нас обрешетка так довго. То мені там писали, що типу, ти так довго робиш ангар, я ж нікуди не спішу. Я делаю все сам, нікого не нанимаю. Дядь Саня мені єдине помогав по сварочним роботам, ну він поки понизу, він варить хорошо, вопросів до нього нема. Звісно, по таким висотним ділам вже він такий, він боїться висоти, медленний, ну тим не менше, помагає, поправляє, подає мені з ним трошки веселіше, ніж самому. І зараз також з ним, якщо завтра все нормально буде, то будемо крити кришу, починати. Вчора теж днем пройшов сніг, ми ще доганяли третій ряд, центральний. І під вечір сніг весь розтаяв, і весь брус був сухий. Я думав, ну сьогодні, мабуть, буде сухенький брус. А ні, воно опять сніжок випав і таке плюсував. Він то стече до вечора, а завтра, я думаю, буде нормально. Ну, тобто, будемо дивитися. Тобто, отак, давайте я вам покажу, що ми купили. І також, друзі, заміряємо тут, скільки набралося раді інтересу. Це вже скільки пройшло після останнього, як ми скачували. Та пару неділь, мабуть, явно пройшло. І не забувайте, повторяю, ставити отак от хвостики, бачите, уверх.
ставте хвостики вверх. Вони віддихають. Ну, зараз заміряємо, да? Я беру свою суперарматуру. Сухе, сухе. А ну. Кача, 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 кача. И замеряем. А ну, давай, подходите из поля зрения. А. Оп, уперлась. Есть, стекай. Так, вот сверх щелевых. И выходим сюда. А ну. Вот сверх щелевых. Ну, сколько сантиметров? Сантиметров до 10. А це за 2 недели. Ну скільки? 2 недели пройшло, як качав, я просто вже не помню. Ну так, да, за пару недель. Та ще, коротше. Ну ще багато. Ну воно зараз тут як виходить? У них. О! О! У них тут. Оце вже я замітив по корму, як вони їдять. У них вже виходить, уже спад пішов іменно на употреблення корму. Вони якось їли-їли, а зараз раз і спад. Я ж бачу, що вони їдять уже хуже. Ну, у них буває таке, якщо жор, їдять хорошо, а так зараз вже остепенились, корм іде не дуже. Це поросятам. Сьогодні, я думаю, скільки ж моїм цим поросятам? Одним буде 10-го. Лютого 10 или 9 4 месяца, а 8, да? 8 лютого 4 месяца буде одним, а другим цієї партії уже 4 месяца. 29 или 30 було 4. Короче, 4 місяців. Ех ви. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. 4 місяці моїм тюленчикам. І то це ще виходить тим, ну тут менше половина. Тільки 8-го буде 4 місяці. Ну, нормально. А я щось ще й по півтора місяця думаю, щось медленно якось ростуть. А сьогодні утром почали считати. Та давай глянемо по записам. Віка подивилася по записам, а воно. Коротше, одним ще нема 4, а другим вже є якраз. Ну, а ці, що більші, крупніші, оце їм 4, а ці, що чуть менше, ото вони на 10 днів і проігрують. Так, заміряли щелеву, хвостики поставили вверх, гоним далі. Дивіться, тут в нас по ангару. І я вважаю, скільки я вложив в ангар. Раді інтересу, скільки він мені обійдеться, коли робити своїми силами. Не нанімає. Я знаю, скільки, якщо нанять, зробити. І от мені цікаво, скільки вийде, якщо я сам. Повністю всю обрішотку ми докрутили. Повністю всю. Діагональні зв'язки ми на цій стінці повністю доробили. Звісно, діагональна зв'язь зробила просто шикарно. Просто шикарно. Я на угол залазив і пробував цю стінку так, ну, розкачувати типу, посильно. Раніше чуть-чуть такий, якби люфт був, воно ж об'єм здоровий, тяжовий. А зараз, звісно, просто як монолітна стінка укріпилася. Оце, друзі, так правильно робити діагоналі. Не так, допустимо, кидати знизу, там, наверх, а іменно висоту розділити на дві рівномірних часті і ці два рівномірних квадратика поділити на діагональні зв'язки. Отак буде сама ефективна діагональна зв'язь. Ми по-разному робили, пробували в різні методи. Ну, як був на стройці, як займався стройкою, то ну, трошки щось пройшов, вже трошки якийсь опит є. Я як хотів іменно поверху? Я спочатку хотів наверху зробити отак, як я, допустимо, тут робив. Соединительний у мене швелерок, крабик чи ракушка, як я її називаю. Отакий соединительний швелер приварити на ферму і брус гнати отак, ровно, друг напроти друга. А потім подумав, там наверху мудохається, з цією сваркою лазить з усім. Ну що я, що воно мені дасть, якщо я зробив рівненько друг напроти друга бруски? Думаю, не буду заморачуватися. І взяв, прогнав спочатку оцей перший ряд, потім отой ряд і потім уже центральний ряд. Все одно я планую потолок в будущем підшити, ну, щоб не було ні конденсата, нічого. Треба, звісно, чимось підшити. Або гідропаробар'єром, або може якимось
Не знаю, короче, чим. Ну, желательно, конечно, в будущем його. Да, це не спішить, не гаряче, ну, в будущем треба, конечно, підшивати. Це по-любому. По брускам у мене осталося 6 штук. Ці 6 брусків у мене піде 3. 3 піде ще туди під коньок закрутю, і 3 піде на соєднення листів, де вони будуть зустрічатися і на перехльост. Добавлю 3 штуки ще туди, тобто по центру. Ну, це я так думаю, там я подивлюся вже, як почнемо крити, воно мені покаже, як буде краще, як этот. Коротше, на такому етапі. Треба крити кришу. І так же, все время, як я займався ангаром, ну, це ще до Нового року, як ми робити перестали, по-моєму, в ноябрі, і в декабрі я вже займався тюлені вирізав, реалізував, тобто ми в декабрі не робили, і январ, считай, весь не робили, це ми під кінець января тільки почали робити, вернулись до ангара. Я все время думав, що ж мені робити внутрі, чим займатися іменно по внутрішній часті, от що мені робити, мені ж теж, я то розумію, я обіщу профліст, усе снаружи, ну і що воно мені дасть, ну я ж не зможу навіть там пшениця трошки насипеться під стінку, вже воно туди попаде, ну якби не те, нічого там біг-бег не поставиш, може профліст помять там чи що. Ну, тобто, стінка така, що з нею не контактуєш. Я все время думав, ну, що мені придумати. Начав шукати, хотів спочатку беушний сендвіч. Сендвіча прогнати 2 метри в висоту, він по метру шириною, 2 метри прогнати сендвіча, щоб можна було контактувати з стінами, ну, і трохи на стіни насипати. Сендвіч, ціни космічні. Потім давай шукати плоский шифер. Плоский шифер, во-первых, його немає, його, не, я так поняв, зараз не роблять. І ціна на один листок, там, 1,10 м, 1,15 м на 1,75 м, більше 600 гривень на один листок. І оце в мене якби постійно ця мисля була. І що ви думаєте? Я Віки кажу, та треба шифер пошукати туди-сюди. А Віка зайшла в об'явлення шифер і знайшла мені беушний шифер і тут рядом у нас в Люботину. Люботин недалеко від нас і, коротше, беушний шифер. Пошліть, я вам покажу. Я його трошки більше. Там, коротше, виходить беушний шифер. Ось він лежить. Зараз я вам його покажу. І також продається отакі от поддончики по 40 гривень. Оце один поддончик 40 гривень. Фанера 20 мм товщина. Ну я і за фанери і взяв, тому що так ящики для корма мені робити, чи що, мені такі поддончики треба. Коротше, таких поддончиків я взяв собі 10 штук. Ну так, чи просто навіть під мішки, під біг-бег, під ще що-нібудь кинув 2 штуки і все. Тобто воно мені треба. Ну там ще є. А шифера вже там нема. Ось шифер. Отакі ось, виходить, один листок шифера, перерізаний вдоль пополам. Це в них були полочки, стелажі для просушки тротуарної плітки. І теж стелажі теж для просушки тротуарної плітки. І це зі стелажей. Вони просто її розрізали, виходить, шиферину вдоль, і використали на стелаж. І отаку я купив. А мені яка різниця, обшивати стіни внутрі? Мені то, що треба. Запущу, ну я ще не знаю, або отак у 2, або в 3 запущу його, та, мабуть, в 3. 1,60 м висотою зроблю одниза. Зроблю обрешотку з бруса і в 3 штуки зашью. Також мені там ще планую теж кое-що робити, теж мені туди треба. І в сараї, там, де в мене здорові свиноматки контактують з профлістом, теж б туди б зашить би. Щоб вони його не м'яли, щоб не обтирали, не де нічого. Почому? Ціна, по чому я брав, да, це ж перше, по чому я брав, 100 гривень штука. А цілий стоїть до 600? Ні, цілий ж по 600 ще треба знайти, якщо він є в наличі. А цей, виходить, я взяв дві половинки, ось один лист, оце дві половинки, 200 гривень. Одна ця розрізана, 100 гривень штука. А так, ну, виходить, листок 200 гривень. А я брав, ще той сарай ми робили з Сашком, обшивали там для поросят. Я брав, по-моєму, 280 гривень, це ще 2 роки назад, чи вже третій год, я вже не пам'ятаю, скільки тому сараю.
У нас 280 гривень, точно такий розмір. І ми його пошили, красота. Я його і на низ там позапускав, ну я вам показував. А зараз, да, я його взяв, ну як би сказати, трошки більше, чим мені треба. Я забрав все, що було, думаю, такий матеріал, він везде пойде. І знаружи обшиті, внутрі, ну то є все, що треба. Ну, красота, він, ну, я кажу, а як состояння? Я навіть і не дивився його, не їздив. Я сказав, а якщо у вас там чим доставити? Та газель треба нанімати. Та кажу, найміть газель і привезіть. А ви точно заберете. Точно. І гроші наперед не брали на карточку. Привезли і все. Ні, койде розтвор, койде ось якась краска. Ну, понятно, ну яка різниця, зачищаємо, якщо де нас. Всі цілі, без трещин, всі уголочки, все чітко. А це ж у них, оце на стілажишку. Ну, я так зрозумів, об'єми там плітки були, ого. Да, вообще, а ось вообще як новий, да, ця іменно. Ось ця пачка як нова вообще. Тобто красота. Стелажі у них отакі по 40 гривень. І є звичні поддони, по-моєму, як вона мені сказала, теж по 40 гривень. Якщо кому треба буде, ну напишіть в коментарях, дай телефон, я дам. Люботин недалеко, там є отакі поддони і. І обичні поддони. Я номер дам цієї жінки, кому треба. Так, що я ще хотів вам розказати. По внутрішній стінці, як я вирішив. Внутрі ми так само зробимо. Зашиваємо брус сюди, з цієї сторони, з внутрішньої. Обшиваємо брус так само, ну примерно от як раз, два, три, чотири бруса зашили. І на ці чотири бруса я зроблю так, щоб лягало вдоль три листа. Ось раз листок, два листок і три листок. Ну, тобто, щоб один брус ділився на два листа тут і там. І так я метр, там він, виходить, половинка 56, три штуки по 56, метр 50, метр 62, метр 68. Метр 68, так, ширина, виходить. Якщо я не ошибаюсь. От зроблю 1,68 м висота. О, ну, примерно така вона ось і буде. Оце по внутрішній стінці. Я повністю по всьому периметру так обіш'ю. І так же само я обіш'ю і тут. Де в мене кормовий цех, теж само обіш'ю і теж так само заш'ю. Де будуть двері? Двері, я думаю, будуть в цьому районі. То я тут оставлю для виходу двері. Отак. І такий же в мене вопрос до вас. Фермери ж мене дивляться, в кого техніки багато все. Скажіть мені, пожалуйста, висота газона, висота КАМАЗа і висота КРАЗа. І МАНа, висота МАНа. Не в піднятому положенні кузова, мені то кузова тут хватить, щоб підняти. А іменно сама висота, щоб заїхати, бо я щось так думаю, я високі ворота зробив. Или мені так кажеться, ну, я думаю, їх трошки хоча б на метр може уменьшити, бо зачем мені такі здорові? Напишіть висота, яка виходить, КАМАЗа, КРАЗа і МАНа, іменно кабіни. Щоб я, ну, і вроді би КАМАЗа я в інтернеті дивився, 2,60, а що у мене тут 4,30? Може мені уменьшити хоча б на метр, сантиметрів на 70, щоб було, допустимо, 3,50. 3,50 хватить ж мені на все чи ні? От напишіть мені, 3,50 мені хватить чи ні? Коротше, отак. Ну, а по воротам не знаю. Якщо я зроблю менше, можна зробити підвісні, щоб вони висіли, як откатні, тільки верх ногами. Підвісні, откатив, заїхав. Можна так зробити, а можна не заморачуватися. Якщо вони будуть ниже, то нічого страшного. Дві половинки, одну туди завернув, закрив. Одну сюди завернув, закрив. Заїхав раз в год, там, як іде уборочна, понавозив і все. Ну, можна так. Закрив, а тут може калітку, або в мене там буде проход знутрі, а тут половинку відкривати, якщо що, треба заїхати, виїхати. Так в мене його, якби, я його повний забивати не буду, не планую повний забивати. Ну, планую, допустимо, от заходу, ця часть справа, ну, хай вона буде насипана, хай там метр якийсь насипим на стіни, ну, то есть отак. І все, мені багато тут не треба, а то думають, скільки тонн влізе, 200 тонн, 100 тонн, чи 150 тонн. Мені багато тут не треба, от, допустим, зернова група, і тут якийсь, допустим, зернова група, там, тут
Та ж кукуруза тут буде висипана, та й все. Також можна тут поставити в прицеп мій, бо його дід нікуди стоїть в тому дворі. Сюди перегоню. І може колись буде, дай Бог, тракторець якийсь, то і трактор тут буде стояти. Тобто мені міста хватить, мені об'єму не треба. Я ж не планую там. Мені вистачає той, що я набрав в прошлому году, мені ще вистачає і на Новий год. Мене вон там ще навіть не тронуто, там скільки у нас, по-моєму, 12 чи 15 тонн, да? В тому вагоні. 15, да, в тому вагоні лежить. І, кстати, по тому вагону, пошіть, я покажу. Там у мене в прошлому году, хто давно мене дивиться, там теж хранилась в мішках пшениця. Її миші повністю переточили, воняло мишами, куча мішків рваних, все було в цих мишах. Я давай їх травити, коротше. Проблема була з мишами така, і всі мішки повністю поточені були. А я цей год зробив як? Взяв, ми його опустили, з сачком він стояв сантиметрів 40 уверх на дисках на газоновських. Ми його опустили. Снаружи я так обшив профлістом обрізками. Це хто не знає. Внутрянку залив бетоном. Нижню часть, ось вона, нижня часть, обшив металом. У мене був БУшний сарай, ми розбирали. Повністю, ну, грубо говоря, метр по периметру обшив металом і залив. О, а тут пакетик пропав, з'їла. Ось я ложу пакети, ну не сильно вони їх і їдять. Нема ні запаха мишей. Деревом пахне. Дерево, ну так, да, ми ось дідсані доски сюди поскладали. Ні запаха мишей нема, ніде нічого. Тобто просто мишей, миші, отсутні. Я так пакетики сюди на вход кидаю, думаю, вдруг вона так зайде. Чи що, зразу покушає, так. І ось 15, ну тут 12-15 тут храниться. Я не пам'ятаю, скільки тут самих бігбегів. Ну, раніше ми вважали, чи 15, чи 17, чи 18 тонн. Тут є. Ну, яка різниця, скільки, ну воно ще навіть не тронуте, до нього ще діло не дійшло. У нас там ще воно забите. Те треба все ізрасходувати з кормового цеха. І ще в гаражі є і в бочках, і два повних бігбегах. Ми зараз в основному із гаража беремо, щоб гараж, ну вже ми гараж освободили, ну там ще треба освобождати. Тобто отак. Ось, це в металовому обшив внутрянку. Це, хто не знає, от ми зробимо ангар, вся зернова група буде в цьому году вже висипатися в ангар. Все буде в ангарі, я не буду забивати гаражі, кормові цеха, а це в мене буде мастерська. Я тут поставлю буржуйку, зроблю нормальні стелажі, полочки. І, ну, повністю собі переоборудую це, оце іменно вагончик для мастерської. Він у мене виходить 3 на 6, або 3 на 9, 3 на 6, по-моєму, чи 3 на 9. І зроблю, тут в мене буде тупо мастерська, а там ангар. А тут я планую зробити в цьому районі бесідку. Здорову, красиву бесідку. Ну це буде потім, тому що ми двір, якби, виходить, це ще треба окультури зробити його нормально. А там тоді то буде таке там хоз-двір. Коротше, так. І потім будемо так само потихоньку забор міняти по всьому периметру частями. У мене їх виходить три частини. Та частина перша, ця друга, а ця частина третя. Длина, виходить, так, хто його знає, метрів 50, може більше. Ну, багато. Тут на забор теж треба багато металу, стоїк. Тобто, я думаю, постепенно, по чуть-чуть робити. Ну, а потім трошки отак будемо культурювати. Також спрашували, як ви крутите саморез, як ви крутите брусок до металічної труби. Ну ось я тут покажи. Ось виходить такий ось саморез. Ось він. І цей саморез крутимо ось отак просто. Ну, желательно, можна і так просверлити. Ось дивіться, скільки він залазить. От брус 50-й, от дивіться скільки. Він його просверлює і заходить туди в трубу. Труба оця стояла. По-моєму, стінка 4 мм, є навіть більше, коли йде. Оця іменно сторона.
Та тоже стенка хороша, стоєві. Ну, а ці всі второстепенні, там уже разнобой у нас іде. Ну, то есть, отак планую все робити. Так що, друзі, показав вам свої поддони, які я купив. Показав вам шифер, який я купив. Дрова ми так і не пиляли, тому що займались обрешоткою. Ну, завтра, думаю, вже займемося, якщо все нормально. Ну, воно з криші вже стікає. От на шиферу вже сніга немає, воно вже постікало. Ну, на досках трошки довше. І будемо зашивати кришу. Зашиємо кришу, потім будемо зашивати самі стіни по чуть-чуть, а потім вже як зашиємо всі стіни снаружи, тоді ми перейдемо в внутрішню частину і будемо зашивати шифером внутрішню частину. Потім, як розтане, ну там уже туди весною, вирівняємо повністю всередині, все засипемо, утрамбуємо і будемо щось думати, що там дешевше, як там по деньгам і коротше отак. Ну це все я буду показувати поетапно. Робимо самі, не спіша, спішити нам нікуди. І чого? Я не спішу, тому що в мене ще й другої роботи вистачає, крім постройки. Ну, вдома, то є, вистачає роботи. Воно так кажеться, що займайтеся ангарами, все. Ну, воно і те треба робити, і те. Коротше, так, всього потрошку, всього по чуть-чуть. Коротше, так. Всім спасибо за увагу, хвости вверх і всім пока.